Садочок, школа, університет. У цій життєвій ланці нас супроводжують вчителі, наставники, що виховують нас, навчають, допомагають обрати життєвий шлях. Ще на власному випускному, давши обіцянку повернутися до школи, нині вчителька початкових класів пані Ірина дотрималася її. І вже понад 40 років ділиться своїми знаннями, теплом і любов'ю. Виховала чимало поколінь. Про свою професію каже коротко. Це велика відповідальність і водночас велике щастя. Свою професію дуже люблю і не вважаю помилковою свою долю. Якби життя склалося ще раз повторити, то я б, мабуть, провела його саме в цій професії. Якщо ти відданий справі, то важко віддаватися на 100%, але інакше ми не вміємо. Найскладніше випускати в 4 класі, прощатися. Але дуже радісно, коли вони 1 вересня у 5 класі найперше прибігають, обнімають, віддають свою енергію. А ще складно брати 1 клас. Вчителю теж потрібна адаптація. А ще вчительська професія – це і деякі так звані професійні хвороби. 1 клас вересень найскладніший. Кажуть, що адаптуються діти, а ніхто не знає, як адаптується вчитель. Це навіть важко уявити не тільки на моральному рівні, а й на фізичному. Ти зараз з ларингітом. Це професійна хвороба, яка у вересні дійсно трапляється в усіх учителях. Як і кожна професія, цей фах має свої плюси і мінуси. Але є дещо, що здатне розвіяти усі складнощі професії. А нас обнімають, нас цілують, нам говорять, що нас люблять. Звичайно, я не шкодую для своїх дітей, учнів, таких слів, що я їх люблю, що вони найкращі, що вони молодці. Навчити слухати, сидіти і вчитися непросто. Проте вчителям підвладно все. Велика любов до дітей, натхнення працювати саме з ними підштовхує до обрання саме цієї професії. Я просто дуже люблю дітей. Я люблю з ними працювати, з ними спілкуватися, їхні відкриті серця, очі. Вони мене завжди надихають на гарну працю. Вчительський день насичений. Прихід до школи о 8 ранку, а далі – проведення занять, постійне спілкування і оточення дітьми, написання конспектів, підготовка матеріалів, ведення документації. Іноді учителю доводиться працювати і вдома. Перепочити та відволіктися після виснажливого дня пані Юлії допомагає хобі. Я дуже люблю займатися рукоділлям. То це мене відволікає, заспокоює, теж налаштовує на гарний настрій, на гарний лад. Я виготовляю для дітей різні прикраси із стрічок, потім я їм дарую, це дарує і їм гарний настрій, різні для дівчат заколочки, для хлопців придумуємо різні там медальки. Упродовж інтерв'ю діти ні на мить не відходили від своєї, здавалося, що мами. Діти взаємністю відповідають на вчительську відданість та любов. У дитячий полон потрапила і я. День вчителя – чудова нагода зустрітися зі своїми вчителями, нехай і в дорослому віці, аби подякувати їм за невтомну щоденну працю. Юлія Мартиненко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.